А зараз до іншої теми. В Україні може вдвічі вирости тариф на електроенергію. Кабмін планує підняти вартість кіловату для побутового споживача з 1 липня. Чинний тариф 1 гривня 68 копійок за кіловат-годину діятиме лише до кінця червня. У кожному регіоні тариф буде відрізнятися, наголошують в Міненерго. Наприклад, у Київській та Дніпропетровській областях ціна коливатиметься від 2,60 до 2,96. Натомість в Івано-Франківській і Луганській областях від 3,70 до 4 гривень за кіловат. Така диференціація пов'язана з різним тарифом на розподіл. У Києві він найнижчий, а в Луганській області, відповідно, найвищий. Чим зумовлене підвищення ціни на електроенергію? Чи готові до неї українці? І чи не призведе воно до накопичення боргів населення перед постачальниками? Говоримо з Іваном Плачковим, екс-міністром енергетики. Іване, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня, дякую, що приєдналися до роботи лайв-студії 7-го телеканалу. Тож скажіть, будь ласка, по-перше, чи планова ця інформація щодо знов-таки підвищення тарифів на електроенергію? Ну, давайте почнемо з того, що сьогодні споживачі платять якби за вартість самої електроенергії і за транспортування, за розподіл цієї електроенергії. І якщо вартість електроенергії визначається однаковою для всіх споживачів України побутових, то транспортування, зрозуміло, що воно різне в залежності від вартості, собівартості транспортування, тому що в кожному регіоні своя електрична мережа і з різними витратами. Сьогодні транспортування вже вартість за транспортування воно визначається як економічно обґрунтованим, воно покриває всі витрати на транспортування і розподіл. А от безпосередньо сама вартість кіловат-години вона якби зафіксована. Вона нижче собівартості, і я вам просто скажу, що на сьогодні вартість кіловат-години електроенергії в Україні, вона найнижча, навіть якщо в Європі точно, вона нижча, ніж у наших сусідів, нижче, ніж в Молдавії, в Білорусі, навіть в Росії вартість електроенергії для населення, вона вища. Тому сьогодні електроенергетична галузь, вона в такому скрутному стані. По-перше, не проводяться такі обсяг необхідних ремонтних робіт по реконструкції. Ну і головне, що ми не зможемо накопичити паливо для наступного опалювального сезону. Сьогодні у нас на складах вугілля немає, а нам до жовтня місяця потрібно накопичити не менш 2,5 тонн вугілля. Но я не є сторонником такого різкого підвищення тарифів там двічі чи півтора рази і так далі. Абсолютно було б правильно, щоб тарифи змінювались в залежності від зміни кон'юнктури палива на світовому ринку. І, по-перше, потрібно зробити так, щоб тарифи піднімались на рівень інфляційної складової. Обов'язково. А далі від коливання вартості на паливо робити такі ринкове коливання цін на електроенергію. Тому, на жаль, у нас тарифи на електроенергію це така розглядається через політичну складову, через електоральну складову. Це не є популярним для президента, для уряду. І тому ми чекаємо до того часу, коли вже вкрай, вже необхідно, і робиться підвищення тарифу буде в півтора чи в два рази, що обурює громадян України. Я вважаю, що піднімати потрібно, но піднімати поступово, піднімати в залежності від кон'юнктури вартості палива, з якої виробляється електроенергія, для того, щоб це було не було таких різких навантажень на громадян, фінансове навантаження для громадян України. Іване, дякую вам за розлугу відповідь. І одне коротке стисле питання. Чи є у вас інформація щодо хоча б орієнтовного рівня коштовності електроенергії для Одеського регіону? Ні, на жаль, таких розрахунків в мене немає. Ну, я думаю, що
стан справ і стан розподільчих мереж в Одеському регіоні, я думаю, що цей Одеський регіон буде десь всередині тої таблиці, там десь 15-ї до там 16-го місця по рівню, десь постійно всередині цієї таблиці. А абсолютних цифр, на жаль, я зараз вам не можу сказати. Тобто це на ваш погляд, на вашу суб'єктивну думку, приблизно яка цінова політика? Я не можу сказати. Я б не хотів прогнозувати і називати цифри, бо вони, якщо приймуть якісь такі зовсім інші рішення. Я вам скажу, рішення буду прийматися, чому я не прогнозую. Рішення приймаються не з точки зору об'єктивності економічної обґрунтованості оцих тарифів, а через призму політичну і електоральну. І буде прийматися рішення тарифу для населення такі, щоб не обурити споживачів, а якщо це буде нижче собівартості, то ці тарифи будуть компенсуватись такими компаніями, як «Енергоатом», атомними станціями, які є державні, і гідроелектростанціями, які є теж державні. Вони будуть продавати електроенергію для населення нижче собівартості, як це і сьогодні. Зрозуміло, дуже дякую за ваш коментар. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією 7-го телеканалу був Іван Плачков, екс-міністр енергетики. Про тарифи на електроенергію продовжуємо говорити вже з іншим спікером. На прямому зв'язку з нами знаходиться Валентин Землянський, експерт з енергетики. Валентине, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Тож, така собі новина для багатьох, я певна, українців про те, що електроенергія найближчим часом подорожчає майже вдвічі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки це економічно чи політично зумовлене рішення нашої влади? І друге питання одразу, як ви вважаєте, чи не буде так, що все ж таки накопичуватимуться борги людей перед постачальниками? На первый ваш вопрос у нас у правительства ответ всегда относительно экономической целесообразности есть, экономической обоснованности точнее. Мы докажем вам, что это стоит вот столько, и по-другому стоить не может. И, в принципе, они будут правы, потому что, по большому счету, еще раз повторимся, та модель энергетического рынка, которая запущена в Украине с 2019 года, она предполагает постоянное удорожание электроэнергии. Об этом неоднократно говорилось всеми экспертами рынка, даже теми, кто выступал за его открытие, то есть те говорили о том, что это приведет к подорожанию, в том числе к подорожанию для населения, или в первую очередь подорожанию для населения, потому что промышленность к этому уже немножко привыкла, да, в принципе, и промышленность может компенсировать. То есть производители могут компенсировать рост затрат на электрическую энергию, просто увеличив стоимость своего товара. Неважно, он продается в Украине или он экспортируется за пределы. Хотя с точки зрения экспорта, конечно, это не лучший момент, потому что приходится конкурировать на рынках с другими производителями, у которых электроэнергия значительно дешевле. А вырастут ли неплатежи? Да, безусловно, вырастут. Мы видели уже в этом году рост неплатежей как по газу, так и по электроэнергии. Впервые, кстати, по электроэнергии там неплатежи выросли почти в 3 раза. Это, нонсенс, скажу вам как. И в целом сам уровень задолженности, который вплотную приблизился к отметке почти в 3 миллиарда долларов, чего раньше никогда не было в Украине, своеобразный антирекорд. То есть, безусловно, те цели, которые ставит перед собой правительство, давайте мы сейчас максимально соберем с населения максимально возможный объем денег, это не сработает. То есть люди будут просто, не будут не платить вообще, а будут, реструктуризировать явочным порядком. Давайте, мы там за 200 киловатт заплатим, к примеру, из 500, да, или там за 100 киловатт из 200, половину. А половину в следующем месяце, и потихонечку задолженность будет увеличиваться, подать в суд в таком случае невозможно, отключить человека невозможно, потому что, в принципе, он платит, он погашает задолженность, то есть оснований для этого нету. Но, уровень расчета будет оставлять желать лучшего.
Валентина, останнє коротке питання. Скажіть, будь ласка, анонсують, що у Київській та Дніпропетровській областях ціна коливатиметься від 2,60 до 2,96. Натомість Івано-Франківській, Луганській областях від 3,70 до 4 гривень за кіловат. Чи є у вас інформація, можливо, певні власні розрахунки, якою мірою коливатиметься ціна в Одеському регіоні? Ну, я бы с удовольствием чем-нибудь порадовал одесситов, но я думаю, у меня, к сожалению, нет такой информации. Но вот у меня есть другая информация о том, каковы тарифы на электроэнергию будут в аннексированном Крыму. Вот там электроэнергия тоже подорожает на 9%, на 8% для городских и на 9% для сельских жителей, и будет составлять чуть больше 1 гривны. Вот это я могу вам, собственно говоря, рассказать, и в данном случае это большой привет нашим руководителям, которые, ну, так сказать, борются за возвращение Крыма, потому что прежде всего акцент необходимо делать внутри страны на нашу экономическую ситуацию, поэтому вне зависимости от региона. Потому что что 2,70, что 4 гривны – это тариф, который неподъемный для украинского потребителя. Об этом уже говорилось неоднократно. И никто ни в одной стране мира в разы не поднимает стоимость энергоносителя, как это произошло в Украине. У нас же, извините меня, там за несколько лет в 4 раза уже подорожала электроэнергия, если мы вот, так сказать, за последние 7 лет посмотрим. В 10 раз подорожал газ, в 6 раз подорожало отопление, и это не предел, это не конец. Поэтому, извините, такая модель рынка, она не жизнеспособна, и она просто ведет как бы, ну, к социально-экономическому коллапсу в стране. Дуже шкода це чути, на жаль, але дуже вдячні вам за вашу експертну думку щодо цієї теми. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією 7-го телеканалу був Валентин Землянський, експерт з енергетики. На цьому я закінчую свій інформаційний блок.